3 тисячі буханок безоплатного хліба роздали містянам запорізькі волонтери. Гуманітарну акцію влаштовують у центрі міста тричі на тиждень. Допомагають малозабезпеченим людям, пенсіонерам, переселенцям, багатодітним родинам, людям з інвалідністю. Хліб печуть запорізькі підприємства, а також приватні пекарні. Сестра в Маріуполі залишилася. Коли захватили Маріуполь і обстрілювали їх дуже, і з нею пропав всякий зв'язок. Я дуже хвилювалася за неї і не знала, що з нею відбувається. А потім, коли вже узнала, у мене случився інсульт. Узнала, що будуть хліб давати, і тому поки пенсії нема, а за що жити. У мене пенсія маленька. Вот. Я теж в ноябрі перенесла інсульт. Ну, мне внучок мне помог, меня подняли на ноги, конечно. Но все равно, что это за деньги? С гуманитарки нам, я в Рженицкинцевском районе живу, на гуманитарки никто никогда не добавил еще. Роздавати хліб містянам волонтери розпочали торік влітку. За сприяння міжнародних партнерів також везуть його військовим на передову та у громади області. Кожен, хто підходить 5-8, він доносить хлибину хліба, хто не може пересуватися вільно, повільно, із сусідів, знайомих. Хто хоче, на 8-й посілок віднесе хлібину пенсіонеру, котрий не може до цього пункту дійти. Намагаємося давати за потребами. Якщо просять 5 буханок, то даємо 5 буханок. Наш хліб потрапляв на територію Донецької області і на тимчасово окуповану територію. Також розвозимо і на Долинську громаду, тому що звернулись мешканці Долинської громади. В Долинську громаду їде у нас близько 1000 буханок хліба.